Тобто зараз дуже непрості часи з блекаутами. Перше, що зробили росіяни, вони перемкнули трансмісію на оператора, який розташований у Криму. Я недооцінила масштаби вторгнення. І скільки часу піде для того, щоб в Херсоні був нормальний зв'язок? По Херсону центральна площадка вщен. Київстарі є план відновлення покриття Криму? Ну, остаточну формулу не розумію. Ті, хто зруйнував, потрібен за це заплатити. Як себе почуває мама? Чи встигла дитина на потяг? Яка обстановка на фронті? Де купити ліки? Про все це ми дізнаємось завдяки людям і компаніям, про яких я хочу розповісти вам сьогодні. Тепер ми набагато краще розуміємо цінність дуже-дуже простих речей. Що по-справжньому важливо, а що менш важливо. Ми вільні там, де майорить наш прапор. Вільні там, де є відділення Укрпошти або Нової пошти, куди їздять потяги УЗЕ і де працює зв'язок українських мобільних операторів. Олександр Комаров, 50 років, випускник Київського політеху, здобув ступінь MBA у Стокгольмській школі економіки. До того, як очолити в 2018 році «Київстар», був CEO мобільного оператора «Білайн» у Казахстані. «Київстар» – найбільший мобільний оператор в Україні. Станом на початок листопада компанія інвестувала у відновлення зруйнованих мереж і розширення неушкоджених майже 1,7 мільярдів гривень. Добрий вечір, Олександре. Добре. Коли ви повертались до Харківської області, Ізюму, Куп'янську, що там, яка там була обстановка з точки зору зв'язку? Ну, дивись, там зв'язку зовсім не було. От, ми повернулися на територію, де розташовано приблизно 110 сайтів компанії «Київстар». Угу. Та зараз звільнено територію, ну, майже всю. Тільки три клаптики, угу, де розташовані три сайти, наразі знаходяться під контролем Російської Федерації. Сайт – це технологічний майданчик, на якому розташовані базові станції різних стандартів. Да. Ну, тобто, зазвичай в нас 3-4 стандарти на кожній базовій станції. Да. 2G, 3G, 4G. От. Тобто, що ми побачили? Ну, по-перше, ми побачили неймовірний рівень руйнувань. У порівнянні з Чернігівською, Сумською та Київською областями, да, рівень руйнувань у Харківській області набагато вищий. Якщо в нас було пошкоджено та зруйновано приблизно 30-30 плюс відсотків сайтів у тих областях, то у Харківській області це 70-80 відсотків. Це такі свідомі руйнування, це мародерство. Ну, тобто всі елементи присутні і як результат дуже великий рівень пошкоджень та руйнувань. Пройшло 2 місяці. Що трапилось за 2 місяці? За ці 2 місяці ми отримали доступ до 90 сайтів з цих 105, тобто десь приблизно 10 плюс сайтів ми навіть ще не відвідали. Ну, тому що це пов'язано з ризиком для людей, тому що триває розмінування і так далі. Да, з цих 90 сайтів більшу половину ми перезапустили. Якщо сайт зруйнований, то це 3 плюс місяці. До 6 місяців може займати відбудувати великий сайт, да, на антенно-мачтовій споруді. Тоді про Херсонщину давай поговоримо. Да. Там, я так розумію, взагалі йдеться не про 70%, а майже. Там те ж саме, що і у Харківській. 80% пошкоджено або зруйновано. Да, звільнена територія, на якій загалом розміщено приблизно 130 сайтів. Да, загалом на території Херсонської області десь 300 плюс сайтів. З них 80 плюс – це сайти, які у місті Херсон. Да, тобто звільнена територія 130 сайтів приблизно. От, перезапустили ми 20 плюс. Але на сьогоднішній день приблизно 6 сайтів відновлено у місті Херсон. І працюють 2 мобільні базові станції також у місті Херсон. Да. Це забезпечує якесь покриття. Навіть суттєве покриття з точки зору голосового.
Все це працює на генераторах. Все це працює на генераторах. Тобто електроживлення там немає? Електроживлення там нема. Навіть у Харківській області ситуація набагато краща. Ну, з точки зору наявності, воно може працювати або не працювати, да? То у Херсонській області, наскільки я розумію від колег-енергетиків, все зруйновано вщент. Свідомо зруйновано для того, щоб зробити оцей проєкт з відновлення набагато важчим. Ольга Устинова, 46 років. Горожанка Дніпра будувала телеком-кар'єру в Укртелекомі та Астеліті, нині Лайфсел. У 2016 році очолила другого найбільшого в Україні мобільного оператора Водафон. Перша жінка CEO на українському телеком-ринку знає, як долати труднощі. Вона успішно провела компанію через складні тендери на частоти 3G і 4G і зміну власника із російського МТС на азербайджанського Баксел, що входить у Nexol Holding. Хто з ваших віце-президентів, хтось вже їздив до Херсону? Віце-президентів ні, але мій заступник вже був там. Також були наші хлопці, які відповідають за безпеку мережі. У нас там зараз вже магазин працює. Я десь 25 років від цього бізнесу, я ніколи не бачила такої черги до магазину Водафону. Ми зараз роздаємо безкоштовні сім-карти, тому що дуже багато людей, хто втратили їх, у когось поцюпили, хтось сам викинув, ну там з безпеці міркувань. І працюють наші бригади аварійні зараз. Тобто Херсон, зараз мені відзвітували десь 87% самого міста Херсона є зв'язок. І це не тимчасове рішення, ні на Starlink, це на постійному рішенні. Тобто це ВОЛСи ми підняли, базові станції, все працює тут на повній конфігурації, всі базові станції. Я вважаю, що це ну, таке дуже велике досягнення наших технарів, які це зробили. Але наша центральна площадка, яка була у Херсоні, наш технічний центр, обладнання немає взагалі, все поцюпали. Тобто якось управляємо зараз мережею дистанційно. А взагалі, в якому стані ви знаходите своє майно на деокупованих територіях? Спочатку це була Харківська, зараз Херсонська. Ну, рівень руйнувань. Ми ведемо свій такий зачет з Бучі, Київською і з Чернігівських областей. Тобто дуже різна ситуація, але спочатку не було таких дуже великих руйнувань. Вони ну, тому коли... що вони недовго там стояли, не було часу. Так, так. Ну, наприклад, ми за місяць відновили по Чернігову та по Києву десь більше ніж половина нашої базової станції. На сьогодні це 99,5, 99,9, тільки поодинокі випадки, де немає відновлення мережі. А по Херсону, я навіть боюсь зараз сказати, от центральна площадка вщен, а решта більш-менш на диво збереглася. Ось. Але у нас було до війни 140 базових станцій по Херсону. Зараз все заміновано. Тобто ми на них можемо попасти тільки після минерів. І зараз ми бачимо, що деякі повністю розгромлені, деякі зцілілі. Тобто дуже різний відсоток цих базових станцій від території до території. Там, де були дуже потужні і активні бойові дії, там немає базових станцій. Це і Харкова, і Харківської області стосується. Так, руйнування такі дуже великі. Ми перерахували спочатку війни, це десь близько 500 базових станцій, які були зруйновані. 424 ми вже відновили, але це тільки ті, ну, куди ми змогли доїхати. І скільки часу, за вашими оцінками, піде для того, щоб в Херсоні був нормальний зв'язок? Ну, я думаю, що це буде залежати від енергетики. Тому що десь ну, в нас є бар'єр. Да, вище я розумію. Ну, якщо енергетика буде, я думаю, до 6 місяців. То зараз найбільш надійний зв'язок – це Старлінки там та, ну, можливо, фіксовані лінії. Ну, дивись, да. Ну, так, фіксовані також зруйновані. Да, зруйнована трансмісія. Да, для того, щоб почати лагодити зв'язок, ми зробили, так, ну, це була кооперація з компанією Vodafone, щоб зробити перші 10 гігабайтів у бік України.
Ну, тобто, тому що там перше, що зробили росіяни, вони перемкнули трансмісію на оператора, який розташований у Криму. Ну, і всі ці руйнування, розриви оптоволоконних каналів, це призвело до того, що кожен канал потрібно зараз збирати у такому ручному режимі. Тобто ця діляночка працює, ця діляночка не працює, як ми можемо знайти іншу ділянку для того, щоб побудувати канал на Україну. Розумієте, у нас була дуже потужна мережа у цих регіонах, тому що ми були там... Схід і південь, так, це якраз наша... те, що робить вас більш вразливими, ніж... Дійсно, це робить нас більш вразливими. Ми більше за всіх там, скажімо так, понесли... Втрат. Втрат, да. Але це теж велика відповідальність, тому що там залишаються люди і повинні якось там працювати для того, щоб... Я вважаю, що це стало якоюсь базовою потребою, як, наприклад, там вода, їжа. Без мобільного зв'язку зараз дуже складно виживати. І ми розуміємо, що нам потрібно, ми зараз не дивимося на PNL, треба відновлювати в максимально короткі сроки все. Скільки, за вашим прогнозом, розрахунками, потрібно часу на те, щоб відновити Херсонську область звільнену? Ту частину, яку звільнено, це залежить більше не від нас, а від того, як вони розмінують територію. І також залежить від руйнувань. Тобто, якщо зруйнована вежа, то її зараз відлити, зробити дуже важко. Тому що працювали заводи на Харківщині. І зараз зробити цю конструкцію швидко, ну, дуже складно. Якщо це не такі великі пошкодження, то це ти привозиш нове обладнання, встановлюєш, це не так довго. У нас є декілька локацій, де досі ми працюємо на тимчасовому рішенні, тобто через передвижну базову станцію, дизель-генератор, Starlink, і воно якось так працює, мінімальний рівень сервісу ми надаємо. Тобто ми не можемо відновити дуже швидко там зв'язок, тому що нема місця, куди ми можемо поставити обладнання своє. Воно повинно бути на якоїсь висоті, тобто нема куди доставити їх. У вас є якісь думки щодо того, як після того, як все закінчиться, всі ці збитки, все ж таки не зі своєї кишені, а в більш такий цивілізований спосіб, хто зруйнував, той має платити? Так, навіть ми фіксуємо зараз. Ми разом з поліцією кожен об'єкт, який ми робимо аудит, ми фіксуємо всі наші збитки з поліцією для того, щоб це було юридично якесь обґрунтування цього. І я вважаю, що ті, хто зруйнував, потрібен за це заплатити. Київстарі, є план відновлення покриття Криму? Ні, такого плану нема. Ну дивись, там буде побудова мережі з нуля. Да, тобто, зважаючи, я думаю, що це проєкт приблизно на рік з точки зору планування та побудови мережі на такій території, як Крим. Тобто, ви навіть не знаєте, як там зараз все побудовано? Ми нічого не знаємо. Да, я думаю, досить швидко можна буде організувати трансмісію. Досить швидко, це не є там таке принципове питання. А потім будувати мережу з нуля. Хто ці люди, хто йде на звільнені території або... або працює під обстрілами для того. Це інженери? Да. Так, це польові інженери. Тобто їх декілька сотень в Київстарі. Да. Це люди, які працюють у полях. І які, ну, мабуть, під найбільшим тиском і ризиком для життя знаходяться. Ну, якщо брати приклад Херсонської області. Да. Тобто в нас залишилася більшість співробітників, які працювали у Херсоні. Всі, хто переїхали, залишилися в компанії. Та в нас залишилося декілька людей там. Поки що ми зібрали досить невелику бригаду, да, але ми також направляємо туди людей з інших регіонів. Люди не пішли з Київстару через, ну, суттєву зміну умов праці. Я зараз про цю команду, загін, можна сказати, польових інженерів. Ні, не пішли. Не пішли. Ну, люди розуміють свою відповідальність. Це, ну, мабуть, метафорично, але це таке ж фронт. Всі польові співробітники, вони у броне цих жилетах, вони всі в касках, да, вони всі отримують доплату за ризики. Ми страхуємо людей, да, ми допомагаємо людям у нещасних випадках. Ну, тобто всі працюють на один і той же результат. Чи є втрати в цій команді? Ну, не серед цих людей, не серед цих людей. Ми втратили інженера у Бучі, цивільного інженера в рамках тероризму, який там був. От, ми втратили одного співробітника в лавах ЗСУ. От, і в нас є два співробітники, з якими не все зрозуміло на сьогоднішній день. Один з них безвісти.
Да, а інший був захвачений у полон у Херсоні. От, і ми нічого не знаємо про його долю. З моєї точки зору, це люди, які кожен день так чи інакше ризикують своїм життям. Особливо у районах, які, ну, там, близько до лінії фронту. Обстріли все таки. Да, обстріли. Ну, багато було, досить багато було ситуацій, коли, ну, по-перше, людей не пускають у якісь райони, вони їдуть, їх зупиняють, тому що там вже бойові дії. Да, дуже багато ситуацій, коли люди повинні чекати, да, під обстрілом, да, вони приїхали робити якісь там планові відновлювання роботи, вони не можуть їх робити, тому що вони в епіцентрі військових дій. Да, тобто, дуже була ситуація евакуації складу з Білогородки, коли вся команда, яка приїхала збирати цей склад, ми евакуювали цей склад на початку війни, потрапила під обстріл. Ну, тобто, багато таких ситуацій, але все ж таки потрібно, наверное, казати, що весь колектив «Київстар» робить досить, ну, таку чесну і гарну роботу, да, незважаючи на поточні умови. Хто взагалі ті люди, які зараз в Водафоні займаються відновленням? Ну, це наші інженери технічні, це наші технічні служби, техцентри. Вони базувалися у Нікополі, переїхали і в Запоріжжя з Херсону, зараз повернулися і зараз працюють. Це, мабуть, такі дуже великі виклики, як для менеджерів. Тобто ти повинен обирати між безпекою своїх людей і тримати мережу, тому що ти критична інфраструктура. І ми взагалі, навіть коли там виникає питання евакуації, є така рекомендація від компанії, що треба евакуатися, ну, тобто вже становиться небезпечно. І наші співробітники кажуть, окей, родини відправляємо, але ми залишаємося. І ми працюємо, поки працює остання базова станція. Тобто немає такого, що ми якось змушуємо повертатися і працювати. Наші там інженери рвуться, навіть ми їх стримуємо і кажемо, обережно, ваше життя – пріоритет для компанії у тому числі, і не потрібно там ризикувати своїм життям. Вони повністю екіпіровані, тобто у них є також бронежилети, каски, ну, тому що коли вони їдуть на об'єкти, і куди йде розмінування, може трапитися, ну, там, все, що може. Да, і навіть команди продаж зараз також екіпіровані і у Харкову, і у, ну, тому що до Харкову і Запорізької області, усюди, де є ця зона бойових дій, там, де, ну, залишилися і працюють наші працівники, вони повністю екіпіровані. Ну, тобто ми, вони в шоломах стоять? Обов'язково в шоломах, в бронежилетах. Ми, ну, це навіть така обов'язкова перед виходом на Позицію. Так, на позицію, дійсно, так. Вони повинні одягнути. Втрати? Є людські втрати вже? У нас немає втрат. Мабуть, це, ну, такі дуже правильні фокуси на початку війни. Тому що коли війна там почалась, ми для нашої компанії зробили таку рамку. У нас є три фокуси, які ми повинні тримати. Там, перший – це безпека наших людей, другий – це ми тримаємо зв'язок до останнього, і третє – це ми допомагаємо всюди, де ми можемо бути корисними, не дивлячись ні на піонель, ні на потреби. Тобто, де ми можемо бути зараз, сьогодні і зараз, там ми допомагаємо. У нас є в полоні два чоловіка. Тобто вони опинились в полоні після того, як територія була захоплена? Так. І... Так. Вони не встигли виїхати або прийняли рішення залишитися на територіях, і вони в полоні зараз. А решта більш-менш в безпечній зоні. Десь біля 100 чоловік у нас у ЗСУ зараз захищають. Але як їхні справи? Всі окей. Всі? Ми зі всіма маємо комунікацію, ми продовжуємо платити заробітну плату. Тобто десь з літа це стало не обов'язково зберігати заробітну плату для співробітників, які пішли до ЗСУ. Але ми прийняли таке рішення, що ми будемо продовжувати підтримувати наших співробітників. Ми також переймаємося, все у них гаразд, є у них одяг зимний чи немає. Тобто ми допомагаємо, навіть докуповуємо їм, щоб вони були повністю укомплектовані. У вас працює зараз стільки ж народу? 3600, приблизно 3600. Тобто ми застабілізувалися, закрили найм на початку війни, і тільки ось десь початку з вересня почали потроху наймати нових співробітників. От, тобто, як було там 3600, там, да, мінус 140 людей, які в лавах ЗСУ.
От ТРО майже всі вже повернулися. І отак от стабільно ми рухаємося приблизно. У нас зараз 4,5 тисячі. 4,5 в Києві? Десь 1,5 тисячі. Десь біля місяця тому у нас була робоча група, де ми зібралися. Ми вибрали 3 локації. 2 на правому березі, 1 на лівому, де у нас є площадки, де є бомбосховище, де є дизелі промишлені. Ми облаштовуємо зараз місця, де можна буде мати у тому числі безперервний інтернет, де можна буде там обслуговувати всі наші системи, а мати можливість продовжувати працювати, де буде обігрів, де буде їжа, тепла вода. Тобто ми облаштовуємо для наших співробітників от такі зараз площадки. Вони теж будуть по Україні. У кожному обласному центрі є техцентр, де є дизель і де буде облаштування йти таких площадок. Яка стійкість в такій моделі? Скільки можете протриматись? Довго. Поки буде дизель, будемо триматися. Тобто там стоять дуже великі потужні дизель-генератори. Мало того, ми домовилися вже з постачальниками, нас поставили як критичну інфраструктуру, тобто дизель буде для нас. Поки буде в Україні дизель, ми будемо працювати у такому режимі. Тобто до весни дотягнете? А, я думаю, да, навіть до літа. Якого року? Це ключове питання, якого року? З кожним роком сфера застосування криптовалют стає ширшою. Один із прикладів – платежі. Ідею розплачуватись за товари і послуги криптою обговорювали давно. У 2010 році програмісти США витратив 10 тисяч біткоїнів на піцу. Сьогодні вона б коштувала понад 150 мільйонів доларів. Тривалий час криптовалютні платежі не працювали, не вистачало інфраструктури. Завдяки Whitebit, найбільшій європейській криптобіржі родом з України, ситуація змінюється. Нещодавно компанія представила платіжну систему WhitePay. Вона дозволяє бізнесу приймати криптовалютні платежі онлайн та офлайн. Платформа забезпечує зручний і безпечний спосіб розрахунків та підтримує понад 140 валют. Завдяки WhitePay можна заплатити у магазині чи на сайті, скориставшись своєю криптою. Так само зручно, як банківською карткою. Це ще один крок до того, аби криптовалюти стали зручнішими у повсякденному використанні. Платити можна як через акаунт WhiteBit, так і через інші криптовалютні гаманці. Це комфортно. Бізнес теж у виграші. WhitePay вже допомагає Україні на економічному фронті. Компанія відкрила платформу для донатів, аби підтримати ЗСУ, Міністерство охорони здоров'я та постраждалих громадян. По допомогу звертаються й інші фонди, які хочуть приймати платежі в криптовалюті. Президентська платформа United24 також приймає донати у крипті завдяки WhitePay. Хочете платити криптовалютою та піднімати економіку? Реєструйтеся на WhiteBit та отримайте стартовий бонус. Ви перейшли, я так розумію, від Competition до Coopetition? Да. Vodafone LiveSell, ну, тобто найбільший проєкт – це національний роумінг. Є досить великий рівень координації на рівні національного центру управління. Ну, тобто ми всі вмонтовані у систему національної безпеки. Потім йде обмін періодично, це невеликі об'єми. Але якщо ми можемо дати, ну, якийсь ZIP колегам даємо, і вони дають. Да, потім трансмісія. Це таке ж велике питання. Як втримати, організувати трансмісію між регіонами? Чи є в нас... Це було особливо актуально під час окупації. Да, коли ми працювали, коли там рубали канали, їх неможливо було відновлювати. Да, але, ну, тобто, це така, знаєш, це сітка каналів. Да, оце не працює, а оце працює, але отут шматочок через Vodafone, треба домовитись через Vodafone або через LiveSell для того, щоб воно працювало, або через Укртелеком. Да, або у Укртелекому тут є волокно, да, але воно не активовано, потрібно, ну, щось зробити для того, щоб його... Ну, тобто, це такий був постійний процес пошуку рішень, тому що росіяни вимикали нас досить довго. Досить довго. Тобто це було на захоплених територіях. На захоплених територіях, да. Там були досить регулярно, коли щось обривалося, щось вимикалося, да. І ми шукали, незважаючи на те, що нас там нема, ми шукали, як зробити так, щоб мережа працювала. А з їхнього боку це хто робив? Звичайні оператори чи якісь військові? Ну, ми не настільки знаємо, якщо бути відвертими, тому що нас там не було, да. Ми знаємо, ну, ми побачили, що деякі елементи почали використовувати для спроби побудувати оцей мір телеком. Угу.
Це перше. По-друге, там з'явилися об'яви, що вони наймають працівників. Потім деяких співробітників, які залишилися у Херсоні, почали визивати на такі собі допити. І ці допити, вони стосувалися більш того, як влаштована мережа, хто залишився на території, хто може працювати. Ну, тобто, хто допитував? Ну, це місцеві адміністрації, які там були створені. Ну, безумовно, там ще були якісь люди з погонами, але вони люди настільки хороші, ну, гарно розбираються, хто це і як це. Ворог намагався якось перезапустити мережі в... У Херсоні. У Херсоні. Так, вони намагалися це робити дуже довго. Ми трималися десь місяць. Вони нас відключали, ми знову підіймали. Вони відключали, ми там знаходили, як знову піднати цю мережу. Врешті-решт, прийшлось відключити повністю цей сегмент мережі, для того, щоб у них не було можливості зайти в нашу центральну мережу. Я маю на увазі до ядра. Це вже було на початку літа. Навіть розшукували наших спеціалістів. Вони знали, там, як їх звати, які в них були номери телефонів. І, тобто ми навіть гасили телефони, щоб у них були нові, щоб їх не змогли розшукати. Вони залишалися в Херсоні, але потім виїхали до Нікополя і до Запоріжжя. Вони там були, допомагали місцевим командам і після деокупації зараз повернулися до Херсону. Багато людей залишилось на окупованих територіях? Наших співробітників? Ні. Навіть з Маріуполя наші команди встигли вискочити. Як ви оцінюєте, що ви як компанія втратили? Давайте так. Десь 2 мільярда гривень ми вже нарахували. На жаль, ця цифра зростає. І також я би не казала тільки про збитки, тому що от навіть зараз, коли ми заходимо знову на деокуповану територію у Херсоні, у Харкові, багато людей, у яких немає сім-карт, ми їх роздаємо, але вони не мають можливості поповнювати свої мобільні рахунки. Тобто ми теж надаємо їм послуги додатково, це, наприклад, 1000 хвилин і 10 гігабайт, для того, щоб вони мали можливість починати там користуватися всім цим. І десь з початку війни ми вже надали от таких додаткових послуг десь теж на, ну, на мільярд. І ну, ми активно волонтеримо, це теж десь там 275 мільйонів. Тобто ми намагаємося бути, як я сказала, це третій фокус, бути корисними усюди, де ми можемо бути. Ну, для цього просто треба ще гроші мати, для того, щоб підтримувати це правда. Роботу. Так, так, це правда, це треба робити, але ми на початку війни сідали разом з усією командою і дивилися, що ми можемо, як ми можемо переорієнтувати нашу всю капексну програму. Тобто ми розуміли, що будуть руйнування і буде потребувати велика кількість грошей на відновлення. І якісь проєкти ми притормозили, там заморозили, поставили на полку для того, щоб був там бюджет такий на відновлення, щоб це можливо було робити дуже швидко. Скільки у вас абонентів зараз опинилися за кордоном? Багато. У нас десь півтора, ну, це коливається завжди, 1,5-2 мільйона роумерів знаходиться зараз за кордоном. На початку війни, напевно, було більше. Так, так. Зараз ми дивимося, що повертаються люди, повертаються там у Київ навіть. Навіть восени, навіть після 10 жовтня? Так, зараз є там збільшення кількості людей. Ми це теж... бачимо там кількість сім-карт продаж, зараз якийсь сплеск, можливо, це з блекаутами теж якось пов'язано, тому що люди вважають, що треба мати декілька карточок. Ну, тому що національний роумінг розпространяється тільки на 2G і 3G. Тобто є голос, є СМС і інтернет, але він не дуже швидкий. Тобто ті, кому дуже потрібно мати інтернет, там, я не, ну, там, для роботи, для навчання, то їм краще мати оператора, який надає LTE послуги 4G. Тобто він швидший, він більш такий продуктивний. Ну, номінально всі оператори надають, але не всюди, правильно? Так, але не всюди. І у всіх різна конфігурація генераторів розташування по об'єктам, по базовим станціям, тому що логіка дуже проста. Є базові станції у Злаві,
такі, від яких дуже багато інших лінків веде на інші базові станції, там теж стоять генератори. І є, ну там у одного оператора стоїть в одному районі, можливо, в іншому районі. І, тобто десь у одного оператора краще, да, краще в одному локації, у іншого в другої локації. Тобто зараз не потрібно там казати, що один краще, другий гірше. Да. Тобто треба дивитися по локаціям, де є генератори, ну, які працюють більш-менш стабільно в базових станціях. Хотів спитати про втрати в грошах, можливостях. Найбільша втрата – це абонентська база, ну, навіть більше у 7 картах. Тобто ринок, ну, ми ж досить прозора індустрія, да, всі вже зробили свої репорти за третій квартал. Ринок знизився десь на 9%+ у кількості 7 карт. Ринок продовжує знижуватися у доходах. Да. Він на третьому кварталі все ще показав досить невеликий плюс рік до року. І, скоріш за все, ми вийдемо в мінус у четвертому кварталі рік до року. Та, і це ще не кінець. Ну, тобто, це індустрія, яка досить послідовно, так потроху-потроху знижується. Ми здулися. Ну, тобто, знаєш, тобто, «Київстар» був мільярдною компанією в доларах. Та, ну, тобто, зрозуміло, що на сьогоднішній день, як рахувати, але там мінус 30%. Це просто реалія. Да, це зовнішній контекст. Тобто, я вважаю, що тренд буде продовжуватися. У найкращому випадку ми застабілізуємося наступного року. Застабілізуємося у гривні. Можливо, повернемося до невеликого зростання. Да. А ще більший тиск на маржинальність. З точки зору прибутковості, ну, ми, як «Київстар», втратили більше 10% пунктів. Це суттєво. Да. Це все ж таки бізнес про масштаб. І це бізнес про інвестиції. 10% пунктів. З ІФРС 16, 65-66 до 56 приблизно. Да, але тут треба зважати на те, що ми реінвестуємо приблизно 20% від нашого доходу кожен рік. Ну, тобто це бізнес дуже суттєва складова інвестицій кожен рік. У порівнянні з багатьма індустріями це... Ну, це не еластична індустрія. Ну, тобто, це індустрія, яка люди споживають, будуть споживати. Більш того, люди, в них є такий, ну, тенденція навіть, ну, якоїсь гарантії, що вони будуть споживати. Вони згодні покласти якісь додаткові гроші на рахунок, да, для того, щоб все це працювало. Ми це бачили у Херсоні. Ми не брали платню за фіксований зв'язок, але люди нам платили. Так, да, не всі, 50%, але ці 50% платили за зв'язок. І з моєї точки зору, це була така логіка, знаєш, там, я краще витрачу ці 100+ гривень, да, хай воно буде, можливо, це підвищить шанси, що все це буде працювати. Яке найскладніше рішення, яке ви приймали за ці 9 місяців? Якщо по бізнесу, то це найскладніше було віддати от, на центра рішення прийняття. Тобто я звикла, що ти все контролюєш, все потрібно, бо ти там согласно всіх бізнес-кейсів. І це, ну, якось було... Децентралізація, так? Да, угу. Да, вона, ну, така, непритаманна мені. Це, якщо казати там про бізнесову частину, потім в бізнесової частини дуже важко було витримати оцей баланс між нашими життями наших співробітників і те, що мобільний зв'язок потрібно, щоб працювати. І ти завжди вагаєшся між тим, що треба евакувати людей, чи вони повинні залишитися. І Сенкс, там, велике дякую команді, яка сама приймала це рішення. Навіть коли ми казали, там, хлопці, вже потрібно евакуватися, вони залишалися. Вони казали, ми не можемо, у нас тут зв'язок, базові станції працюють, ми повинні залишитися. Тобто це теж було таке дуже непросте рішення, як знайти оцей баланс і зберегти своїх людей. І, ну, там, ми прийшли в зв'язок. Це критична інфраструктура, у нас свій фронт, я вважаю, який ми теж воюємо, і ми повинні якось бути на передовій теж. Жінка-лідер, як себе почуває під час війни? Бачите, навіть зробила зачіску. Дивіться, це наша красна кімната, це еволюція мобільного зв'язку, і це дуже багато, дуже дивних апаратів. Це зараз вважається дивним, але колись це було дуже популярне. Але з'явіть увагу на цей апарат. Це апарат, з якого був зроблений взагалі перший дзвінок по мобільному зв'язку, по мобільній мережі в Україні президентом.
Може, вгадаєте, яким? Наскільки давно був цей перший дзвінок? Я тут подивився, якщо це 93-й, то це, напевно, Кравчук. Так, дійсно. Бачите, от він був такий дуже величезний, незграбний, без тачскріна. Але це наша історія. Ну, це все те, що було до смартфонів, правильно? Так, так. Я пам'ятаю, у мене був такий навіть Ericsson, і Nokia була така. Оце була взагалі найпопулярніша модель Nokia. Ну, щось таке. Так, да, пам'ятаєте? Пам'ятаю. Я просто, коли ми йшли сюди, спитав про жіноче лідерство під час війни, як воно? Ну, я взагалі не розділяю на гендери бізнес. Тобто, ну, є професіонали. Це правильно, але просто personality traits, вони, хочемо ми, не хочемо, все ж таки, за 3 мільярди років еволюції в жінок і чоловіків зовсім-зовсім різні. Так, у жінок є дуже велика відповідальність за дітей. Ну, тобто, в першу чергу, ти якось думаєш в тому числі... І про ризики, і про захист. Так, так, так. Тому це не дуже просто, але у нас дивовижні жінки в Україні. Дуже багато пішли на передову. Тобто, ну, я взагалі вважаю, що героїні, які захищають, і коли ти дивишся, то якось мотивує. Тобто, ти розумієш, що, ну, треба триматися у цій общій там цілі, там, і потрібно перемогти, і якось воно допомагає. Але дійсно це непросто. Не можу там казати, що це легко, якось воно мене не торкнулося. Морально, там, емоційно це непросто переживати. Але я вважаю, що чоловікам не легше. Чого тобі це коштувало утримати компанію, утримати контроль над компанією, які були чорні години? Це перша година війни. Да, я був, ну, незважаючи на те, що ми готувалися, і у компанії є механізм керування кризовими ситуаціями. Да, я, ну, тобто, я був, ну, тобто, десь годину в мене зайняло прийти до тями. Ну, тобто, я там знімав квартиру тут досить недалеко від Київстару на початок війни. Все це почалось там о 4-5 ранку. Да. О 7 я вже був тут. І декілька днів я провів тут. От на цьому поверсі, на цих диванчиках ночував. Нікуди було йти, якщо бути відвертим. Ну, тобто ти не розумієш, що таке твої засади нового життя. Да? І ми досить швидко почали працювати. Ну, тому що є антикризовий комітет. Він був створений до того? Він був створений давно. Це частина системи комітетів, але він не працював. Ну, тобто це такий, знаєш, комітет, який існує на випадок. Угу. Да, тобто ми почали його потроху реанімувати. Да, ми почали потроху дивитися, як він влаштований, як нам забезпечити, що всі ці люди на зв'язку. Це все було онлайн. Люди поїхали, ці люди вмикалися з дороги. Ну, тобто, знаєш, тобто було важливо, щоб, незважаючи на цю таку розгубленість та паузу, щоб все ж таки працювало. Можливо, не з тією швидкістю, можливо, не з тією ефективністю, але воно повинно було працювати. І я можу сказати, що вже за перший тиждень я не відчував, що є якісь втрати, тому що ми знаходимося у війні. Є швидкість. Є швидкість прийняття рішень, є дуже багато ініціативи знизу, і більш того, ми віддали досить багато повноважень вниз. Але до цього ще з листопада ми зрозуміли, оці наші три пріоритети. Да? Тобто ми не сідали, які в нас питання. Так, пріоритет номер один – люди, які відкриті питання, що ми не знаємо, що ми знаємо, да? Що ми можемо ще зробити. Окей, прийняли рішення. Життєдіяльність мережі. Ну, це для нас був такий після людей номер один. Ми про бізнес не згадували декілька місяців. Ну, було зовсім незрозуміло, де ми знаходимося як бізнес. Ми перший прогноз зробили, що бізнес буде нуль. Нуль. Ми зробили Doomsday. Doomsday – втрата центрального технологічного майданчика. Doomsday. Ми вимикаємо мережу. Вона не працює. Да? І там показали його акціонерам, сказали, не турбуйте нас поки що. Да? От, і сфокусувалися, і потім там життєдіяльність мережі. Який статус по новому майданчику? Який статус по рехомінг? Рехомінг – це перенесення
комутаційного обладнання з ризикових регіонів до більш безпечних регіонів. Да? Для того, щоб як ми працювали у Херсоні? У Херсоні залишилася тільки мережа базових станцій. І все. Тобто ви встигли вивезти? Ми встигли вивезти з Херсону, да, комутаційне обладнання. Вас був тиждень, і ви скористалися. Ми не встигли тільки Маріуполь. Тобто у тебе в регіоні залишаються базові станції, да, ці базові станції і якісь транзитні технологічні можливості. Все. Тобто ніякої інтелектуальної складової, щоб можна було залізти у мережу, її там не існує. Можливо, є рішення, про які ви жалієте? Так, я недооцінила масштаби дійсно цього вторгнення. Десь з осені ми для своєї кампанії малювали декілька сценаріїв. Вірогідність цих сценаріїв у відсотках. Який у вас був відсоток ймовірності? Наш найгірший сценарій навіть ніде ні в яке зрівняння з тим, що трапилось. Дійсно, ми не бачили, не вірили, що таке може трапитися. Навіть те, що війна буде, теж ми допускали, що це там відсотків 15-20. Навіть я не вірила, що це буде якось. Я взагалі вважала, що розум повинен якось перемогти все це. Але воно трапилося. Тобто ми готувалися, ми закупили велику кількість запчастин для того, щоб можливість були відновлювати мережу. А також останні 2-3 роки ми дуже багато будували, і не тільки у базові станції, в географію покриті, а також ми будували ядро. Ми робили резерви для ВОЛСОВ. У нас є об'єкти, де резервування ВОЛСОВ навіть 4. Так? Тобто є 2 резерви, 3 і навіть 4. І перед війною, особливо там по Херсону, по тій частині, де була близька до цих странних орків, тобто ми резервували ще по всім можливим каналам, щоб була мережа повністю зарезервована. Крім того, у нас ми вкладалися в тули, які дозволяють зараз управляти мережею дистанційно. Тобто ти можеш любу базову станцію включити, відключити, змінити конфігурацію, все це можна робити дистанційно. Тобто тобі не потрібно там приїжджати на базову станцію, якось її перенастраювати. Коли ти менеджер, за тобою стоїть 4,5 тисячі людей, якось твої помилки, вони накладають на інших. Я 7 днів просиділа у підвалі, 3-4 дні без світла, як усі. Як ви керувала компанію в таких умовах? Із підвалу, це було якось так. З лінії фронту? Так, мені якось здавалося, ми купили супутникові телефони усієї команди, ми готувалися. І якось я так була впевнена, що все буде гаразд. Але коли почались всі ці вибухи, я зрозуміла, що супутникові працюють на вулиці, він якось не працює з підвалу. І так, доводилось виходити? Ні, тому що ми готувалися не тільки у компанії, а також з топ-менеджерами. Ми домовилися, наприклад, у мене 2 оптики у будинку. І тобто воно все працювало, наша мережа продовжувала працювати. Я користувалася мобільним зв'язком. І я була 7 днів і поїхала тільки тоді, коли потелефонував мені технічний директор, сказав: «Ольга, базова станція, яка тебе обслуговує, знеструмлена. Залишилась батарея десь на 3-4 години, ти залишишся без зв'язку». І після цього я прийняла рішення евакуватися, тобто, тому що потрібно було продовжувати управляти компанією. От через тиждень ми виїхали до Західної України. Пробули там десь 4-5 тижнів, а потім повернулись, тому що батьки мого мужа були у окупації в Бучі. Усе цей час, і потрібно було там привезти ліки, взагалі побачити їх, що вони вижили, і все гаразд. Найболючіше рішення, яке ти прийняв за ці? Ми декілька разів були на межі вимкнення мережі у Херсоні. Ми відчували, що робляться спроби проникнення у нашу мережу ззовні. Тобто ми моніторили цей процес, ми захищалися від цього процесу. Там все ще працює, пошта, працюють фінанси і так далі. І ти розумієш, в той день, коли ти це все вимикаєш, вимикається все. Тобто Україна вимикається у цьому регіоні. От, і це, мабуть, це були на межі найбільш важких рішень.
І коли воно було прийнято? Воно не було таке прийнято, нас вимкнули росіяни. Коли вони зрозуміли, коли вони побудували якось, ну, я так не розумів, в них вдалося цей мир цілком, не вдалося, да? Але десь наприкінці травня вони нас вимкнули, всіх. В один день всіх вимкнули. Найбільша помилка, яку ти зробив за цей період? Ну, якщо жартувати, якщо б я собі написав, от сьогодні написав щось, щоб я змогу прочитати не 24-го, скажімо так, на початку 22-го року, купуй акумулятори. Ну, тобто ми зовсім по-іншому були побудовані з точки зору енергозабезпечення. Тобто, є регіональний центр. В регіональному центрі, тобто всі базові станції обладнані акумуляторними батареями. Всі. Середній час, який вони тримають, це година-півтори. Ну, безумовно, це залежить від ємності, від віку цієї батареї, ну, від багатьох факторів, да, від навантаження на цю базову станцію. Також пряма кореляція. Да. І як це працювало до війни? А до війни в нас було там рівень життєдіяльності мережі 99-97. Ну, тобто, оце були відхилення, да, що мережа не працювала. Ну, безумовно, це загальний показник по всій мережі, у якихось регіонах краще, у якихось регіонах гірше, але це був показник по мережі. І як це було розраховано? Окей, не працює базова станція. Да? Тобто у нас є година для того, щоб доїхати з генератором до цієї базової станції. І в тебе у найгіршому випадку не працюють 10-20 базових станцій. Да? Ну, отак це працювало. Да? І тому в кожному регіоні є 10-20 генераторів, там, ну, тобто мобільних генераторів, да? Є якась кількість бригад, да? І ти більш-менш спроможні підтримувати цю мережу у таких досить точкових відключеннях. Що зараз? Зараз це блекаут. Ну, зараз це, ну, коли вимикається такий, як Харківський район. Ну, тобто у нас на Харківському районі, ну, я думаю, більше сайтів, ніж у всьому Херсоні. І коли воно все одномоментно падає, да, у тебе є сайти на батареях, да, у тебе вимикається фіксований зв'язок повністю, всі люди переходять на мобільний, споживання на цих сайтах зростає в рази. Да, та батарея, яка тримає за нормальних умов 1,5-2 години, тримає 45 хвилин, да, і все. І структурного рішення насправді не існує. Як можна покращити? Більше генераторів, але до якогось здорового сенсу більше генераторів. Тому що, що таке генератор? Генератор – це 6-7 кВт. Це дві людини. Да? Кожна бригада, норматив – це 1,5 генератори на одну бригаду. У військовий час, ну, мабуть, 2-2,5 генератори. Ти його не залишиш без нагляду. Його потрібно постійно заправляти. Потрібно мати неймовірний запас пального для того, щоб все це забезпечувати. Да? Потрібно мати на кожні два генератори авто і цю бригаду з двох людей. От зараз у нас 700 генераторів стаціонарних і мобільних. Да? Ми закуповуємо ще 200. Да? Ми нарощуємо кількість бригад за рахунок наших підрядників. На 30% ми збільшуємо кількість польових команд, яку будуть обслуговувати мережу, да, для енергозабезпечення. Але зважаючи на розмір мережі, і це великі інвестиції, да? Да? Але зважаючи на розмір мережі, це капля у морі. У нас була ставка, ну, чому купувати літієві, якщо в тебе 1,5-2 години норматив, АГМ тримає ці 1,5-2 години, він набагато дешевший. Літієва тримає 6-7 годин. І зараз потрібно терміново купувати неймовірну кількість літієвих батарей, яких, ну, треба знайти, виробити, привезти в Україну, що також нетривіальне завдання. А ще й поміняти. Замінити батареї по всій мережі – це приблизно 25-30 мільйонів доларів. І це технологічно неможливо, да? Тобто ми цілимося, що десь до кінця, до середини другого кварталу ми зможемо замінити 50% всіх батарей. Що мене трохи негативно вразило, ну сценарій, там, знаєш так, атак на якусь критичну інфраструктуру, він якось на поверхні. Але ми його не прорахували добре. Ми багато чого прорахували. Ну, так, ми досить часто стискали. Ми – це хто? Компанія «Київстар». Угу. Компанія «Київстар» – сценарії і наша реакція на ці сценарії. І якось, якщо бути відвертим, цей сценарій втрати енергозабезпечення ми добре не прорахували. Ну, тобто він з'явився після 10 да, жовтня. До цього ті фактори, з якими ми стикалися, да, ми були більш-менш підготовлені. Твій прогноз – люди зможуть дивитись, ну,
своїх телефонах завдяки наявності зв'язку? Це дуже важке питання. Я все ж таки вважаю, що базовий сценарій – це погано працююча, але національна система енергозабезпечення, і це віялові відключення. Якщо це правильний сценарій, то ситуація у зв'язку буде тільки потроху покращуватись. Ну, тому що ми робимо… з тим, що є зараз. Ну, тобто у нас був пік 15 листопада, коли в нас в піку не працювало 4500 сайтів, без живлення було. Не працювало 3500, а без живлення було 4500. Ну, тобто генерація плюс АКБ, які на протязі часу витримали, дають оцю різницю. А яка загальна кількість? 13300. І це найбільші втрати, ну, одномоментні втрати за весь період війни. Зараз дуже непрості часи з блекаутами. А ми зараз розробляємо плани. Це різні города, можуть бути там різні плани. Тобто різна топологія сіті, різна кількість базових станцій у всіх операторів. Ну, наприклад, по Харкову, коли почались перші блекаути, то там навіть ми домовлялися, що частину, одну треть, там, наприклад, території бере під себе Київстар, одну треть Водафон і решту Лайфсел. Кожен ставить там свої дизеля, і ми тримаємо якось мережу, ну, тому що зараз є національний роумінг, і якийсь мінімальний сервіс буде даватися нашим абонентам, щоб можливість була потелефонувати у швидку, там, МЧС, щоб були ці можливості. Це додаткові такі кошти, які треба використовувати на дизель, на там, додаткові всі ці енергойомки. Наприклад, по Львову ми у день у нашу там центральну площадку дизелили, і це була тонна бензину. Дивимося на цю картину City by City. Ведемо дуже таку потужну переговорну роботу з облрадами, з міськими головами. І всі ну, максимально намагаються нам допомогти. Зараз от, якби, дивимося, яка конфігурація повинна бути. Але можу сказати, що не буде тотального блокаута. Тобто мережі будуть працювати. Вони не будуть так, як ми звикли, працюють повсюду і вдома, і в дорозі. Вони... можливо, будуть такими точковими, але вся центральна, скажімо так, ядро мережі, воно буде працювати на дизелях. І я вважаю, що якось ми витримаємо блекаути. Яку б ти таку пораду на цю зиму дав тим, хто користується? Ну, дивись, я можу давати пораду на своєму досвіді. На моєму досвіді порада така. Я зробив все для того, щоб забезпечити якесь індивідуальне енергозабезпечення. Да, з точки зору зв'язку, це всі можливі типи зв'язку, які є у наявності. У мене на сьогоднішній день є сім-карти всіх операторів, незважаючи на роумінг, це було до роумінгу, коли в мене два фіксованих вводи до мого будинку від двох фіксованих операторів, і в мене є дизель-генератор. Тобто, з моєї точки зору, ми повинні забезпечувати на своєму персональному рівні максимально можливу фінанс. Нам потрібно протриматися. Да. Ну, тобто, я розмірковую, у мене будинок, і я розумію, що у разі кризи, там до мене приєднається дуже багато знайомих або родичів, які живуть у Києві. Тобто я готуюся до цієї енергозабезпечення не тільки свого, я один, моя родина зараз знаходиться за кордоном. Філософське питання. Що ми в собі таке відкрили, що зараз вже не зіпсуємо? Вірю в наш народ, українців. Ну, дивіться, як вони себе зарекомендували в цей час. Так? Ми досі воюємо, ми перемагаємо досить потужну армію, ну, за чисельністю. Вони там казали, що вони номер два. Але ми 9-й місяць, 10-й, ми їх вигнали там з Херсону, вигнали з Києва, з Харківської області. Так? Тобто ми потужно працюємо над цим. І у нас, мені здається, якось піднялося десь там внизу такий патріотичний дух. І я вважаю, що це так просто не мене. Ну, тобто люди будуть вимагати дуже серйозних змін. Дякую.